Змінився сезон, а з ним взуття. Як же правильно обрати, аби наші ніжки не відчували втоми? Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка все ж своє життя займається тим, що підбирає правильне взуття, яка розуміється на тому, яким воно повинно бути, аби вам було комфортно. Це Ірина Лобусова, засновниця бренду правильного та ортопедичного взуття «Остеопатка». Пані Ірино, ми дуже раді, що ви сьогодні у нас. Ми сьогодні зможемо подивитися не лише на ті примірники взуття, які ви принесли, а ще й поговоримо про те, як правильно обирати, яке взуття повинно бути на наших ніжках, на ніжках наших дітей, аби воно формувалося правильно і щоб все було так, як потрібно, аби не викривлялися, аби ми не відчували дискомфорту і взагалі, щоб сезон, новий сезон, це і зимовий може бути, і весняний, будь-який, щоб він нам давався легко, зручно. Отож, що ж відбувається зараз на ринку, що ми можемо купувати, і взагалі, як ми ставимося до того, що обирати, що є? Зараз ринок пропонує широкий асортимент. І такий час, що модно, зручно, зручне взуття. Це дуже корисно для наших ніжок. Тому я почну з дитячого взуття. От взуття для першого кроку, воно повинно бути найбільш закритим, щоб ніжки не травмувалися. Дуже бажано все ж таки мати п'яточку таку жорстку. Чому? Тому що коли є схильність ніжок склонятися, там, чи вальгусна деформація, чи варусна, то щось повинно їх утримувати. І оце є така думка, що це не треба, воно там само якось. От на нашому досвіді я хочу сказати, що само нічого не робиться. Йому треба чуть-чуть допомагати. Що треба? Треба середньої жорсткості мати заднік, а також робити вправи на ніжки. Це обов'язково. Це для першого кроку. Діти постарше вже. Це подошва повинна бути така, яка працює. І в передньому відділі вона гнеться. Тому що коли подошва така, знаєте, дуже жорстка, не працює стопа і все. І тоді всі м'язи атрофуються і нічого не розвивається. І всі ті хвороби, до яких є схильність, вони ще більше прогресують. Так. Тому отак от шльопати не повинна дитина. Вона повинна робити отакий перекат з п'яточки на носочок. Ну, вони, я вам скажу, що оці вже легенькі. Легенькі. Бо ми ж пам'ятаємо, коли ще тільки починалися ортопедичні, ну, взуття ортопедичне, так? То ми пам'ятаємо, яке воно було на вигляд. Це ж страшно було дивитися, і неможливо було взувати, і здавалося, що ніби ваші ноги десь в колодках. Тобто, ну, таке страшне було. Зараз вже не стоїть на місці. І все міняється. Вже тепер можна обрати як гарне взуття, так і дуже зручне. Тобто ми бачимо, що є подвійний супінатор, що є зараз м'яка підошва, яка нам допомагає, що є той задник, який тримає, але він не такий фіксуючо-жорсткий. Так. Тут працюють м'язи. Ось чим відрізняється це взуття від того, що було раніше. Супінатор залишився. Це ортопедичне взуття, воно ж назначається для тих, у кого є схильність до якихось хвороб. Коли ніжки зовсім здорові, то ви можете носити все, що хочете. Але все ж профілактика. Можна профілактика. Знову заробити якусь хворобу. І на нашому досвіді здорових ніжок ми не бачимо. Ну, до вас не приходять люди вже з проблемами, мабуть. І зараз то пандемія, то удаленка ця. І що це робиться? Діти сидять, ця гіподінамія, і ті 3 кілометри, які вони повинні в день пробігати, де вони їх пробігають? Ніде. Тому ніжки викривлюються, і треба за цим вправи, це номер один завдання, а профілактичне взуття це було і є. Пані Ірино, з приводу зручного, комфортного взуття, на яке зараз мода, про те, що ви сказали, дуже зараз багато різних кросівок, кедів, таких закритих, нібито зручних, таких стильних дуже варіантів, але коли взуваєш ті кросівки, розумієш, що вони побудовані неправильно. Тобто ми повинні розуміти, як же повинна формуватися ніжка, де є серединка, і де є п'яточка, і щоб ми собі не зробили лиха, щоб потім у будь-якому віці ми не сказали, що все у нас тепер проблеми. Так.
От дивіться, головне, якщо ми говоримо про підошву, це, як я казала, перекат оцей. От повинно, щоб гнулася отут підошва в передньому відділі. А якщо ви візьмете там кросівки, кеди, які пропонують нам мас-маркет, вони не гнуться. Вони от шльопають отак. І все. Треба оце перевіряти, це перше. Друге, повинна бути п'яточка стабільна. І оцей шкіряний відділ не повинен бути ширше, ніж підошва. Угу. Тому що він завалюється. Завалиться чи вовнутрь, чи наружі. От, оце. Зручність. От ви наділи, ви самі відчуваєте, чи зручно вам, чи ні. Той же кросівок може, із-за того, що він там модний, чи якісь деталі тут включені, і вони давлять на передній відділ. Угу. От оцей. Нічого давити не повинно. Це ж не туфлі на підборах. Вони теж не повинні давити. Ну, ми, до речі, про туфлі на підборах ще поговоримо. А що тут передня частинка? Вона повинна дихати? Ось я дивлюся, вони просто у вас дихають. Ну, це літні вони дихають, там зимові, осінні вони не будуть дихати. Це найкраще. Які матеріали треба вибирати? Натуральна шкіра, це остається кращим. Є синтетичні матеріали, які дихають, але ну, натуральні, це натуральні, їх поки що ніхто не... Ну так, ніхто ще не придумав щось інше. Так. Щось ось, краще. Ось цей макасин, він з перфорацією, такі дірочки. Угу. Тут ножка дихає всередині, натуральна шкіра, дуже легка. Вони самі по собі дуже легкі. От. Ну так, я, до речі, коли подивилася, я взагалі не повірила, що це може бути ортопедичним таке взуття. Так. Настільки легке, настільки воно виглядає дуже зручним. Але є ще такі рекомендації, коли лікарі говорять про те, що ви повинні витягнути звідти стільку цю, яка так. є, угу. і прикласти свою ніжку, тобто поставити на неї. Угу. Якщо ви будете бачити, що ваші пальці ширші, що вам не підходить. Так, вам не підходить таке зовсім. Ну, не знаю, в яких магазинах це можна буде зробити, чи дозволять витягнути. А як же? Дивіться, то ми торгуємо таким взуттям, пропонуємо, в якому можна це зробити, достати цю устілку. От ви її отак от, витягуєте. Ну, це не мій розмір. Ну так, от. Ми ставите і дивитесь, як воно виглядає. Так, угу. да. І ви дивитесь, як ваша ніжка тут себе почуває. Угу. Угу. До речі, отака устілка, вона може бути і додатковою. Тобто ви можете мати як свою власну устілку, так і ту устілку, яка у вас може бути в іншому варіанті. Так. Угу. Пані Ірино, а я, знаєте, ще хотіла спитати... З приводу тих устілок, які спеціально розроблені, тобто ортопеди зараз рекомендують прийти до лікаря і подивитися, наскільки ваша ніжка відповідає тим всім вимогам, які повинні бути, вимогам по здоров'ю. Коли лікар побачить, що є якісь проблеми, то ви можете просто використовувати таку устілку і покращити стан своєї стопи. Тобто ви вже маєте таку профілактичну місію, яка допоможе вам у майбутньому, ви не будете втомлюватись. А як же? Ви приходите до ортопеда, ортопед вас ставить на плантограф, так називається, плантоскоп, апарат, і він дивиться, і він і вам покаже там такі дзеркала, що вам все буде видно. Угу. Ось іще, пані Ірино, з приводу підборів, таки ми повернемось до цього питання, адже багато жінок залишають таку собі вже звичку носити підбори, і це гарно. Це подеколи взагалі, як один із основних варіантів, бо, наприклад, там вечірня сукня чи сукня для якоїсь події, вона неможлива без підборів. Чи є якісь зараз секрети ортопедичні, які допомагають? А як же? От дивіться, от така устілочка, вона вузенька, от вона розподіляє вагу, так. І вона розгружає передній відділ. Коли жінка стає на підбори, вона дуже перегружає передній відділ стопи, отам, де пальці. І воно і болить, і пече,
Жінки знають, що там відбувається. Так, незручно. Тут, так, тут така подушечка, я не знаю, чи видно її, чи ні, коли вставляється взуття, вузеньке взуття вона входить. Угу. Це не така велика, от, бачите, оця, ну, це величезна. Не влізе. Ну, це і розмір великий, але і, ну, вона така, вона займає. Тут, мабуть, на один розмір більше треба брати так, взуття. Ну, десь да, десь да. Угу, але є такі моделі, які це передбачають, що ту стандартну устілку ви достанете, а поставите свою, яку вам чи доктор зробив, чи ви купили для себе. От, і отакі для модельних для модельного взуття є такі спеціальні вкладники, які ви поставили, і ви розгрузили свою стопу, ну, приблизно 2 сантиметри ви якби цих підборів зменшили. Так. І навантаження буде менше. Я не скажу, що ви взули і забули про те, що ви на тонких шпільках. Ні. Але можна спробувати перевіряти. Да, але так, це однозначно буде легше. Бачите, як добре. Є зараз такі секрети, і виробництво не стоїть на місці. Зараз багато чого вже придумали для зручності. Звичайно, що треба дбати про здоров'я своїх ніжок. А це у вас тут такі прозорі? Так? От, це приклад ще такої, це ще менше. Це така полуустілочка називається для модельного взуття. Бачите, вона така завужена. А це вкладник. Такий, ну, це на носочки треба. Це теж під передній відділ стопи. Зараз я покажу вам. Вона з силікону. Дуже зручно, дуже класно розгружає. От, видно? А така кругленька вона. Кругленька, так, так вона теж під от стопа, от під передній відділ стопи, от там, де велике навантаження від того, що дівчина стоїть на підборах, вона його ну, знімає. Невілює, так скажемо. Ну, бачите, є зараз варіанти, якими можна користуватися. Можливо, ми не все знаємо, але ж можна запитати, і, звичайно, що треба просто володіти інформацією, яка є на сьогодні. Так, ще, от ще, якщо можна, так, я так, от доповню. Це великий розмір, я взяла просто, щоб було видно. Це теж, от замість отакої великої устілки, яка займає місце, якщо от вальгусна деформація і стопи внутрь отак завалюється, а треба цю стопу підтримати, то вклеюється отакий, отака, ну, штучка. Бокова, ну, бокова, да, частинка. Бокова частинка, і вона не буде пускати. Тримає ніжку. Так, вона не пані буде. Пані Ірино, а чи можна взагалі виправити ситуацію з вальгусом? Це така серйозна проблема. І особливо діти, якщо вони вже страждають на вальгус, то вони з часом лише будуть змучуватись. І їхні ніжки не зможуть витримувати великого навантаження. Так от, саме такі устілки і ось такі бокові, про які ви сказали, і ось такі великі, от ми зараз великого розміру бачили, чи допомагають вони взагалі позбутися цієї проблеми? От дивіться, чим раніше ми починаємо займатися проблемою, тим більше шансів нас, що воно буде спрацює. Коли приходять маленькі діти, і ми працюємо, то ми бачимо, що коли вони вже в підлітковому возрасті, то вже нічого їм не треба. Вже їм не треба, цього. Воно все проходить. Ну, все ж тільки треба виконувати все. Вправи, оці там допоміжники і так далі. Якщо полагатися тільки там на устілки, то цього замало. Цього замало. Вправо треба робити. Якщо приходить доросла людина, теж саме. Якщо вона така цілеспрямована і вона хоче достигнути результату, вона достигає вправи. Навіть дорослі люди можуть виправити свою вальгус? Можна от до такої ступені, знаєте, що може візуально щось і буде десь там на міліметр і видно, але воно ніяк не буде турбувати цю людину. Це вправи і це оці допоміжники, які допомагають не особливо на начальному етапі не завалювати і не погіршувати цю ситуацію. А ви ще принесли з собою зовсім відкрите взуття. Це вже якраз на той сезон літній, коли вже буде дуже тепло, то можна носити і те, що нам допоможе прожити його без натертих ніг, так, без якихось там підтьоків крові.
кров'яних і того іншого. Але ми бачимо, що зовсім відкрите це взуття, і воно таке важкувате. Я його коли тримала, мені здалося, що воно таке. Ви от візьміть ще раз. А, ну так, здається, що... Тут дуже легка подошва. Ну так, так. Дивіться, що я хотіла розказати про ці босоніжки, про ці шльопанці. Угу. От влітку ми полюбляємо шльопанці, але що треба враховувати, щоб вони майже були такі глибокі, аж до п'яточки була оця кріплення. Угу. Щоб вони не шльопали. Якщо шльопок отакий, тільки тут буде отакі поворозочки, то порушується біодинаміка стопи. І людина повинна, там, відчуває вона, не відчуває, вона 100% тримає це взуття своїми пальцями. І вона нарушає цю біодинаміку. Іде навантаження на весь хребет, до голови. І шия, і все-все. Тому що стопи – це ж… Пані Ірино, я зараз ще раз покажу людям, щоб вони зрозуміли, за яким же принципом потрібно обирати навіть таке легке взуття, як босоніжки чи як шльопанці. І ми бачимо, що тут є дуже багато застібок, які фіксують нашу ногу. Так. Від пальчиків. Пальчики в нас тут лише будуть трошки виглядати. А ось та середня частина пальців, там, де є вже навантаження, вона буде в нас закрита і вона буде пристосована вже до того, як ми будемо ходити, і можна ще й регулювати. Тобто ми тут бачимо, що цей регулятор є, і ось така довжина є. Тобто наша ніжка повністю захищена. Ви знаєте, це добре, що ви про це сказали сьогодні, бо, мабуть, мало хто звертає увагу саме на шльопанці. Бо нам здається, що ми хочемо легше почуватися, що нам не потрібно ніяких застібок, що це літо, що це може бути вода, чи там пісок, чи, можливо, десь щось потрапить до ніг, а ми все одно повинні ходити ось так, більш простіше. Ну, якщо вода пісок, то можна, якщо ми там на річці, на морі, то можна і такі, шльопки традиційні, то таке там... То не надовго, так? Надовго, ні, то не повсякденне взуття, от що я хочу сказати. А дітям то зовсім заборонено. Оці крокси, що дітям купують, там вони дорогі, вони думають, батьки думають, що от я дитині роблю краще. Ні, вони не фіксуються на нозі, і дитина та отак свої пальці напружує і неправильно робить рухи, які потрібні для формування стопи, і для правильної функції всього тіла. Ось так. І от, бачите, знову ж таки підошва. Як вона Пані Ірино, працює? Це так добре, що ми сьогодні звернули увагу і на такий спосіб, на такий спосіб взагалі дивитись на своє тіло і спостерігати від ніг і аж до хребта, аж до кінця хребта. Тобто через те, як ми носимо взуття, ми будемо почуватися. І чим зручніше буде взуття, тим краще буде наше самопочуття. Це 100%. Так. І тому треба звертати особливу увагу на те, що ми купуємо, як ми це носимо, скільки часу ми проводимо в одному взутті, через який час ми можемо змінити його на інше. Адже це теж дуже важливо. От рекомендують, там 4 години ви прийшли, 4 години, наприклад, в одному взутті, обов'язково змініть його на інше. Ну то максимум 4 години. Це багато? Треба намагатись, якщо по правді, то треба намагатись зовсім не носити. Але якщо це ваш дрес-код, ви повинні носити, то 4 години – то максимум, який ви можете дозволити, щоб не пошкоджувати своє здоров'я. Пані Ірино, наостанок хочеться почути від вас такі найважливіші поради. Вже підсумок будемо робити нашої зустрічі. І щоб люди таки розуміли, на що треба звернути найважливішу увагу. Будь ласка. При виборі взуття, перше – це зручність. От ви взули. Якщо вам це зручно, це ваше взуття. Вам нічого не давить, ви класно себе почуваєте. Також пам'ятайте, що стопи – це основа, фундамент нашого тіла, що це не окремо, тому дуже-дуже важливо віднестись до цього з відповідальністю. І все ваше тіло – це ваша відповідальність і ваше діло в кінці кінців. Треба за цим слідити,
досліджувати, доглядати. І будьте здорові! Дуже хочемо, щоб ви були здорові, щоб ви все ж звернули увагу на ті рекомендації, які тільки що ми почули від Ірини Лобусової. Ми знаємо, що ви все своє життя працювали над тим, щоб люди вміли обирати правильно взуття, щоб вони були здоровішими і щоб взагалі звертали увагу на усе, що трапляється. Це може бути будь-яке взуття – від літнього до зимового, від дитячого до дорослого, чоловічого, жіночого, будь-якого. І саме тоді, коли ми будемо звертати увагу на усе, про що ви сказали, ми будемо, звичайно, почувати себе набагато краще. Так, дякуємо вам, пані Ірино, вам. А ми зустрінемося за декілька хвилин.